відбувається постійно, кислиця вниз, далі ця ножка штовхає нас сюди, давайте сюди. Так, і тоді навпаки, ця мається назад і чекає. Ручки йдуть через серединку, я буду складати серединку і повертати. І ще. І потім відчувати, що буде перекритись повністю, і ми починаємо звідси тиснути, і відштовхувати нас. І не намагайтеся робити сильну маму, а відчувати техніку, яка збирається з кутичкою. Все. Окей, зрозуміло. Дякую, Павло.